Дякую вам за запитання. Дійсно, мене відкривали керівники правоохоронних органів області, що після рішення окружного адміністративного суду жодної організованої групи з інших територій нашої держави, мається на увазі Одеса, Крим, не виїхали до Львова. В порядку поодинокому перебування кожна людина має право, згідно закону про пересування, виїжджати в іншу територію. Справді, коли приїхало декілька чоловік, як мене інформували керівники правоохоронних органів, вони розмістилися в певних готелях, і їх є не більше шести. Після того з'явилася інформація ще про чотирьох. Більше жодної оперативної чи офіційної інформації до мене ніхто не має.